дуже важко шукати і підбирати слова для того, щоб хоч трохи втішити тих людей, які втратили друзів, товаришів, дуже близьких. Ну, немає таких слів. Немає. Втрата завжди одна єдина і завжди найстрашніша. Кожна втрата. Бо для жодного з тих, чиї обличчя ми зараз бачимо, немає заміни. Ніхто не може жити замість них, бути замість них, допомагати, творити, будувати, працювати, захищати. Ніхто замість них нічого не може зробити. І тому перш ніж ми спробуємо відшукати ці слова, нам треба буде помолитися це само собою. Але чомусь я вже з середини дня ношу в собі таку думку. Знаєте, обійміться. Простягніть руку праворуч і ліворуч. Покладіть руки один одному на плечі зараз. Відчуйте себе в єдності, що ти не один. Ми разом. Ми, ті, що втратили, ми об'єднаємося. Ми будемо триматися один за одного. Ми будемо відчувати, що ми обіймаємо. Ми будемо відчувати, що нас обіймають. Що ми в любові. Ми в єдності. Ми в дружбі. Ми нездоланні. Тримайте один одного. Відчуйте плече один одного. І таким чином, хай наше братство буде відповіддю на ту зухвалу смерть, яка прийшла сьогодні, вчора і позавчора в наше місто. Наша єдність. Це наша відповідь. Мене питали, як можна відповісти, що треба робити людям після того, що сталися подібні речі. Виходити знову. Виходити знову, як ми виходили в ту зиму, як виходили цілий рік, виходити знову, тримати один одного за руки, за плечі, відчувати, що ти не один, що ми разом, і що ми разом сила. Нас не можна залякати, нас не можна зупинити, бо в єдності ми нездоланні. Але ж цих чотирьох вже нема. Давайте помолимося за них. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.